Загальноосвітня школа номер 5 раду відкрила свої двері для учасників семінару. На зустріч зібралися шкільні бібліотекарі міста, аби поспілкуватися на тему «Бібліотечне народознавство як складова частина виховання національної свідомості учнів». Привітала гостей директор школи Любов Волківська. Школа, в якій ви перебуваєте, як сказала Світлана Михайлівна, дійсно має історичне коріння з церковно-приходської, заснованої 1892 році. Вона пройшла шлях до 4-поверхового сучасного навчального закладу перших-третіх ступенів номер 5. Плануємо свою роботу так, щоб кожен день у школі для дітей був не буденний, а приносив радість, захоплення від власних відкриттів. Сьогодні ви всі будете мати таку можливість подивитися наші виховні заходи. Семінар проводиться з метою безперервного вдосконалення рівня професійної майстерності бібліотекарів, їх компетентності в галузі бібліотечної справи, обміну досвідом щодо вдосконалення діяльності шкільної бібліотеки, вивчення питань теоретичного та практичного характеру, проведення і аналіз відкритих бібліотечних заходів. Практична частина семінару була надзвичайно пізнавальною і цікавою. Спочатку учасників семінару запросили до актової зали переглянути виставу «Кайдашева сім'я». Учням вдалося в повній мірі відобразити справжній український колорит. Відповідні декорації та костюми допомогли з головою поринути у самобутність і життя українського народу, української сім'ї. Ця вистава є яскравим прикладом, як серед учнів можна популяризувати народознавство. Не менш цікавим було знайомство з українською хатою. Якщо ви завітаєте до цієї кімнати, ви одразу потрапляєте до справжньої української атмосфери часів ваших прадідів. Саме тут ви зможете побачити, з чого пили, їли, на чому спали та чим займалися українські селяни. Саме тут у вас є нагода доторкнутися до історії та відчути її на дотик. Практична частина була продовжена екскурсією до кімнати бойової слави. Інформація, яка розміщена в цій кімнаті, допоможе вам краще пізнати історію часів Великої Вітчизняної війни, її героїв та видатних земляків. Цього дня учасники семінару крокували і екологічною стежкою, яка вела їх до пізнання тваринного і рослинного світу Коростенщини, основ появи світу та подальшого його розвитку. Саме використання таких засобів народознавства допомагають відчути школярам, що знання про рідний народ – це в першу чергу пізнання себе, свого родоводу, культури і історії.